До відділень міграційних служб України шикуються черги за біометричними паспортами. Подекуди там доходить до скандалів, бо приймають людей повільно. Ще й сайт держкомпанії «Документ», де можна залишити заявку на оформлення закордонних паспортів та ID-карт, досі не працює. Запустити його обіцяють із наступного тижня. І з чим пов'язаний ажіотаж із безвізом чи просто сезон відпусток, розкажуть наші кореспонденти. Спальний район Одеси. Ворота до Європи відчиняються о 9-й. Біля міграційної служби вже півсотні людей. Наталія зайняла чергу ще о 5-й ранку. Щоб попасти? Вчора було 6 чоловік, пройшло, 7-й вже не пройшов. Не проходять і змушені повертатися знову, оскільки кількість талонів на реєстрацію біометричних закордонних паспортів обмежена. Причому ця цифра щодня змінюється. Вільних місць може бути 10, а може і 30. Видають талони тільки з утра, потім на определене кількість місць. Далі кажуть, що місць більше свободних немає. При цьому, стверджують черговики, досить часто громадяни беруть талони не тільки для себе, а відразу й для своїх родичів. Тобто кожен бере по кілька талончиків. От ми тут вважали, є випадки, де 6 необхідні. Тобто навіть так. Не дивно, що в умовах такої конкуренції виникають скандали, часом навіть доходить до бійок. Днями в цьому ж відділенні міграційної служби побилися двоє пенсіонерів через різні списки черги. Один з них так активно розштовхував натовп, що ледь не вдарив вагітну жінку. Що ти вперся? Та не вперся, я стою. Ти що робиш? У самій службі, утім, ажіотажу через перспективу безвізу для українців поки що не відчувають. Кілька талонів на руки, кажуть, видають тільки батькам для неповнолітніх дітей. А ось, як пояснюють дефіцит цих самих талонів. Міст нам виділяють не завжди однакове кількість, скажімо так. Розподіляють електронну чергу Київ. Всі міста, які образовуються на утро наступного дня, ми завжди людей приймаємо. А це вже Чернівці. Великі черги до міграційної служби тут пояснюють наближенням сезону відпусток. Але ніяк не безвізом. Приміром, у цьому відділенні черга зазвичай з півсотні людей. Нині удвічі більше. Зараз буває і 100, і трошки більше, і 110, і 120. Тобто це суттєве збільшення кількості людей. Але наші працівники справляються з цим навантаженням і намагаються працювати, що називається, до останнього відвідувача. Нагадаю, після отримання громадянами талону на реєстрацію біометричного закордонного паспорта сам документ відомства видає приблизно за 2 місяці. Що ж до онлайн-реєстрації на сайті міграційної служби, то з огляду на особливості розподілу квот у системі співробітники радять подавати електронну заявку відразу після півночі. Саме в 00 годин відчиняються нові вікна для реєстрації. Ольга Сас, Андрій Анастасов, новини телеканал «Інтер».